Ja Wiesław Piątek, a rodowe nazwisko mamy Nowicka. Jakie jest miejsce i data urodzenia? Wilno 1968 rok 1 stycznia. Do jaki chodził pan do szkoły? Ja chodziłem do początkowej szkoły polskiej. І потім маму все попросила зв'язку з тим, що наук вище немає на польському язику окрім Педагогічного інституту. А я мав та замір бути на техніку, то поступила до російської школи. Всі вчилися до 8 клас. хотіла, і потім мені вшилася з тяжких матеріальних, матеріальних ситуацій. Przejść na wieczorową szkołę i postąpić uczniom to każe Dwa lata pracowałem i uczyłem się w wieczorowej szkole. I potem postąpiłem już na Kowiencką Politechnikę. Proszę mi powiedzieć, w jaki sposób zetknął pan się z partyzantką w czasie wojny? No, ja powiem, ojciec... Był zawodowym wojskowym, poszedł na wojnę, miał kilka styczek z Niemcami i potem, kiedy ostatnia walka była, nie pamiętam tam miejscowość, u mnie, prawda, tu jest zapisana, i ten czas, kiedy oni byli rozbici, poszli na Warszawę, ale dowiedzieli się, że Warszawa już jest zajęta przez Niemców i oni ten czas... Кілька колег пошли на, на вільна. На бугу їх затримали Росіяни, І вони не мали знак військових і приели їх як Жолніші і вслали на потяг і просто до Вільна. На Вільні вони не мог знали з праці, так як Літві полякам не давали працю, то він займався. Ну гандлем, тим, щоб якось жити. А, ну і потім, коли вступили німці, він почав працювати вже. Ну, з часом його керівника заїли, то було, як, ну, зв'язано з догляндом дому, в така праця була. Ну і одразу вони в 41-му року, переважно у нас збиралися вдома, і Юранд був, і мені з дитинства Nic nie pamiętam, ale jeden moment zapamiętam. To było gdzieś w okresach Bożego Narodzenia na pewno. Po Bożym Narodzeniu spotykali się i mówię, że Niemcy pod Moskwą rozbici i teraz ruskie Sowieci ich pędzą i ktoś mi mówi, no, przez pół roku już na pewno widnie będzie. Ktoś, drugi mówi, no ja wiem, tam sześć lat nie było. Mówię, nie, taka maszyna jak Niemcy, żeby przez rok <laughs> Русские их, нет, в лучшем случае, то, то, не через полгода, а через год, в лучшем случае. А кто-то говорит, нет, может, и полтора. А апатия в живописи три года было также что их не ведут, на или немцы сильнее. Вот так его. А и в 1941 году уже отец, eh, Юрнанд и другие, там заложили... Eh, Польська підземна організація, ну і там вони. Ну, розумієте, буває. наказували, наказивали. Правда, нігде не мовив, але мені уповіли застенця коменданта міста вільна вирок виполнили просто в гострі брання. А там один виповнив, а він став в ланцюгу, бо брань видавали на виповнення тільки операції і отець став там у Вільні з філармонія, він став в той, і вже був другий, ні, третій був, який вже одніс бронь, потім у нас така вулиця Шкаплєрна була за колеєю, і він там здав та бронь, який там вирок був. Потім, потім вироку дуже літовських інтелігенція була вивезена, вже до, до Німець і тим. Ну, так єдиний епізод, він Mnie, mnie opowiedział ze swojej tej... No i potem oni, no co, Polska Podziemna Organizacja szykowała e, Polaków. Przeważnie to byli oficerowie i podoficerowie w Polskiej Podziemnej Organizacji. Szykowali już do walki z Niemcami. I ulotki, wszystko tam, ulotki, na ile ja orientowałem się, pieczętowali już na wsi. В віця, і до Тут і потім і отець сам ульотки по конспірації розносив. Но, коли в 1943 року зачали конкретно партизанка робить, і, і Юрантен перша бригада, а до того і Щербця була бригада, то отець привозив і ульот мамуся розносила по конспірації. Правда, тільки були два, два чи, чи такі от, пункти, де мамуся носила. Я тільки, правда, я не виdział, але тільки тику чому мені мамуся пальта розпрула. Зіглув, от, і розпрула її, і, і там щось робила. Потім, вже в 45-му році я сам побачив, що там був вшитий воречок. І мамуся йшла мною. Віжелі їй би ревізія зробили, там це, якісь вторба, чи це там було би, там ніч нема. А думаєте, що там це, ну пальто б зняли, то може мені попачили б там під кушулю, чи що. Ну, кожен мислив, як то зробити. Ну, no, був випадок, потім мені мамуся, тільки по війни, вз... to, на, rozmawiaє. on, я ж по воню повідяла, що йшли, і вона побачила. Ну, там, що прошла, там розмовляє, наприклад, тише, добре? Problem. <kliwne> panowie, ja bardzo przepraszam, ale nie można, nie można rozmawiać. Proszę pana. Proszę, to rozmawiać. Tu może, bo my nazywamy. Panie... A powiedzmy że nie. Prędko kończycie z tym, czy Tutaj gdzieś za, 20... za 20 minut. Za 20 minut. Tak, tak. Może sobie gdzieś uczyć, porozmawiać się. Ja zdaję. już panowie, czekaj. Dobrze. Proszę jeszcze raz zacząć ten wątek. Przepraszam, na panę... No, i, i, jeden raz mamusia już mnie opowiedziała po wojnie, że kiedy szli i ona w oknie, to był piętrowy dom i zobaczyła znak, że wchodzić nie można. I kiedy ona patrzyła i potem patrzy, koło domu wchodzi mężczyzna i na niej patrzy. Mówi, mnie wszystko odniosło się. Мой не вим, як то, мой тільки хоть что на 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 тебе я там э так и якісь рух зробила, щось поповідяла пош. І ти їдемося, їде він за мною чи не їде. А сам себе не не чує. Ну, мовить, дінки Богу якось. Їда, пшешла ж там метр 100, побачила так Бог, мовить, він там і ходив так. Ну, ну приважно, так. До мешкання ми не заходили, мамуся якесь гасло там, відповідь, відбиралася дві, вона брала. Так. Я не відаю, що вона там, що це себе І подавала і ми, ми виходили. так. О, от, от так вот було. Nie wiem, tata przyprowadził, by przyszli do domu, czy zabrał Pana i pan... My cały czas, z końca lutego, kiedy nas ta rewizja była, my cały czas partyzanci byliśmy. Pamięta Pan, jak byli ubrani, jakie mieli uzbrojenie, jak wyglądali? No, to uzbrojenie, przy, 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 przeważnie niektórzy mieli ten ППШ такі, але переважно карабіни все мали. І, і носили опаски упаски. А червоно-біле опаски ми були, що я часто діявся. Те хлопці, так і такі. Ну, молоде, 17-15. Всі ще, як тільки польська партизанка, приходить, вони всі теж опаски червоно бели. Потім приходять русські чи білоруські, все червоне накладає. <śmany> <śmany> a tak, o, ja mówię, potem ojcu mówię, a czemu tata? A my no, no co z nich, oni za swoje życie tam będą, jeżeli będą przyjść do Rusy, czy co, nie czerwono białe, tak tam to mogą i puszczać. No, o, o, tak i tak, tak, tak śmiesznie. No to byli na brzegu Wilii, ojciec często no, już przychodził tam ze swojej partyzanką i, i też, no. Ja mam pytanie. Wrócimy do tego, co Pan mi powiedział. Proszę opowiedzieć o sytuacji, która spowodowała, że Pan musiał opuścić swój dom. Hmm, to sytuacja była z tym, że kiedy ojciec już praca na stali był w partyzance, no, dostarczał ulotki, które no, ludzi ludność zwierzęska powinna była wiedzieć o sytuacji, gdzie tam, co, jak. война іде, як точися де от. І то допомагала та інформація тільки з допомогою ulotok. Некторе могли підслуховувати радіо, так, то ну то було bardzo так страшно, але ulotki і досарчалися люди не єденні днему доповідали о ситуації. Ну і ось і досаржу Ну і а я зауважила, як он ховав, бо он спешив, бо це було на другий ранок вже виїхати. З хлопцями, бо він довозив з вільна до партизанки, бо організували першу бригаду і, і хлопців. Ну і він спішив і мені ховав, те ульотки. То була совка. За совку така стянка була. Ну, теж до, так, так в мебелі були, такі совка за стянку. Он відсунув вдолу під подшевка, там... Положили ульотки і, і гвузиками завело знову та совка поставив на місце. А потім те ульотки, мамуся, ну прибажає земну, бо завжди певні єсть. З, з хлопчиком киди їде. Розносила по конспіраційним ну, місцям чи мішканням там. Ну, і, я рано, я до ойця виїжджу, так і, ладно, слонечний поранок був, ойця ось одна бричка, і ми з мамусю поставили, ринцями помахали, і, і ойця виїхав, а вночі, в та сама ніч, е, стух моцний в дві, отворили дві, вишли офіцер німецький, жолнеш і поліціант. І вони почали ревізію робити. Всіско, що можна було там. Привруціли, мене з лужка випендили, привруціли лужка, всіско, що можна. Ну і, і, і не знайшли. І потім я <клухи>, мами питав, і потім почав до мене зврутити. <клухи> я ж не пам'ятаю, чи ten... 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 ten поліціян по польську до мене звернувся, що це ось тут привіз, де це може ховав, чи це. І... Ну, я мільча, і в той момент мамуся взяла так голову трошки, кивнула, що мільч. Ну, хоч мені отець, який ховав, поповідав, що лицо, то мільч, хоч тебе там розкроє на ковалечки. Ну, і там мама, хто офіцер, як одержав мамусю, мамуся упадла. Ну, ну, і, ну, і зачала там плакати, ну, я, як у водвоження. Ну, і я вийти заєдна. Ну, і тен час, із офіцер забирав їх. Ну, маму, трошки по німецьку розуміла, і мені потім, Ну, потом повонят, що там мовив. Але там поліція мовив, слухайте, ми отримали розказ. А то було коло кошарів, е, e, віленських, де потем по ноч на містечка, але кошари були. А поліцей поліція була дето. Мені вänsi коло там вулиця Кальваріська є з Вільня. Ну no і і те нажалніше ще підчим того поліціанта. Ай, заставям їх. Ну в житті все нема розказ. Ну, і вони вийшли. Як ти вийшли, мамуся, я просто з'явився, чому мамуся, так прентко? Уділася і мені уділа, взяли там якісь там, легітимація, чи ці, і, і ми одразу би скучили. І там вонська коліївка була, і ми по тий вонській колії пошли, там, такі, закрит в Вінний ЄС до закрита. І цей день потом що проводились ми його вместе, до кіно сходили, вши сходили, і ти на вечір пошли до дядтків. І там сонціт. Ну пов'язали, як ти коли з дому вишньому, навіть може 10 хвилин, може, ну колотел. Може, приїхав сам, от у крон жив в домі і і і, і вшистку. Також потом і в той же день правіться. Ольцет шет Ну, no, через день, мова, це ойця ще ти його хлопчики вчителі. Мов, не заходь, в вашому дому була ревізія. І, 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 от, і ми потім от, на вечір до дядка, мамуся там мені сховала рову, бо вони позам'ясно там в концу, ну, на другий, з другого з краю вільна, ліпувка так воліться є. І мамуся сховала, і так пошла, Поволі ж темняла до дзятків до показалося, що там нікого нема. І час ми точно зайшли у дякую. В день дядек пошел на ну, там, ринок, як і і там обох придавали джево, конський ринечок Такі Там ринечки вязанки придавали. Якщо ли, хтось і wie, то були там 10 полян з В'язанних зломой. І, і така вянзанка придавалася для опалу. No, і домвіился заплаціл іже он нас заведзе там есть такі шумск недалеко шумска там было рудзіна мешшкала jednіз лунчнічек і нас он довез до тегу мы тамцували на на другі день там думавіліся сонсет нас везз і уж тамдзе стаціновал ойціц Вот і там мы ж

послаўще далей да наstępна вёска где там правиться неможліві, żeby хтосьці там встопіл там было на обжегу вільї Ну не заszyкамм где-то метр напевнено так 6седамся так і блотов ля сечих і потом илья было Ну іц хлопці рыбка глушили бы гранатами на лапаць вот, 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 так і там ми в той партизанським терені, там одне партизанці, другі, ну, часто заходили найвенці, то ойці там опіковувався нами. А прошу ще повідати, бо у мене ж не пані Бомбек. Значить, А, то так. Вдалося дзінки те, що кіде мамуся була паненко, і, і ми теж на, недалеко цементажа Роси, і там дето до Найх та вулиця Донайх і на Лепувце була така приватка, де танці. Ну, віє молодіж. По-пермену було дето спотикати. І тен поліціан, хто тен час пришеть на ревізія, був там час просто зним литвінам хлопати, і мені ще провождал мамусю до дому. І і тен жесно був в такому креслі. Ten Litvine, хлопак, который провадшев маму з танцює, оказався поліціянтом і вказався в той труйцях, то що нам ревізія робить. Он познав мамусі і пожалував. І от ми, тихо, дзінки, остались живе. А то були би чи Понари, чи майданчик, я не знаю. так. Я на слово нас більше не було. Я вам іще питання: як пан e, з мамою. E... znalazł się w obozie partyzantów, tam gdzie był tata. Mhm. Kto był... Czy nie wiem, może to był tata, ale kto był dowódcą tej grupy partyzanckiej? E, ojciec. Ojciec był. Ojciec. A pamięta pan może co mówili kompanii o ojcu jako dowódcy? A wie co. Для мене вони ні мовили. От другі там хлопці жартували, о, це ж далеко побачить, плечі брали, о, побач. Ну, так було. Хцеш ппиша подчими. Ну, так було. Ну, розуміє, ну давали бронь подчима, того там. Багнети, як його. Ну, вітру так. А що мені повіч, киди для пана скончилась? А я не вім, ще ж мою для мене війна, напевно, кончилася в 49 му році. Бо по війні, коли мамуся, я ще ми були в партизанських теренах, коли воїться е, в Мідніках, це ціла та група э, польських партизанів забрали її і, і збиралися створити, як в Росії, портез... польські дивізії. І, і мама кілька разів їздила до Мєдніх, спотикалася з ойцем, і там розмовляли вони вшистку. І ойцем не хотів до Берлінга вступувати. Вот, уже там бензі спеціальна польська формація зроблена в Калудзе, в Шистку.

все скоїли не всі спіляці домовілися не веможе я один-друге згодився але отецькі сповідували же ми присягу зложилиśmy на свою ojczyzna і ми з присяга нікено ну те отенча шукали б про текстту вже був у Сондіць, ну а про так зналися, бо в часі партизанським там були спадохроняжі російські, але то були терени, переважно через поляків, і ніх їх так багато і, і не ченстовав. Так вони тен час і сіло забирали, і забивали люди, і того, і, і навіть і партизанці білорусці повіділи, ви жили споткати того Бородача, та група, група називалася Бородач, то треба його знищити. І так попало, отже, по полякам донесли, і тим з групою Ранта, ще кілька, там була досить немала група, до, до 100 осіб, може, як і 60 осіб, та Бородача, ну і вони її, її знищили. Ну і тим же, один, хтось ці видав вже в тим, звалиці з ним борода чому чесніці і затоже он і по артикулу 5081 а як драється був сонзон на, на 10 тилятще ілята на поліленнях так от така така ситуація і по воїні маму все зачала на кулі і працувати як добілись і живойціці Є в'язненню в, в Сибирі на катерці, там, коло Єркутська, то одразу звільнили, бо у Колі лічилася полувійськова атака. Без праці, ну, то трудно нам було. І потім до нас часто Чорний Ворон приїжджав. Ну, no, але, дякую Богу, що так дом був десь у дорогі, не в'язнені так. Ну, no, метрів 80 метрів где-то і першиста дорога, бо вулиця Вамвоза називалася, між пагорбків, і там на вози приїда, а автомобілу bardzo trudno, і кеде там такий специфічний вуй для автомобілів. Хторе забирало люди поночі і для вивуски, ну ми занжали через з окно і чекали, ховалися, там неподалеку був Караімський цменташ. І ми на тим цментажі, відділи, коли він їжджав, і коли він відїжджав, ми верталися додому. То було, напевно, які 4-5 рази якість. А коли була зла погода, то деж так і коли можна було не условия, то десь 600 метрів від нас Так, ми мішали. О-о, оттак я були жити. А в 1949 му році, а ми жили в темному, ми ж на Хямскані не, не звернуtildeся коло кошару. Бо тен дом був і тут записано у них в КГБ тим. А нам в тен дом був дуже, Поляк виїхав, а ми в темному домі заседилися так. Дом був дуже, на пол дому поцілили руски, старовіров таких. Як їх поцілили, і вже за Чорний ворон не, не приїжджав. І ми могли спокійно жити, і ну, ну, як те мишки спалися. Ну, один раз, так теж, вуглецьке, коли Сондії, то з конфіскацією мене. Приїхали, нас не було. Я був може в школі, а мамуся на праця. No, зіставили, зіставили. І все забрали. Ну що там? Меблі заставили, начиння заставили. І як єдиним це були, то теж, вони все забрали і сусіди порозбирали. Начиння заставили. Начиння заставили, ну там меблі на, начиння, а, а одяг, білизну, ну, ну все скоро там. Так це вміли на собі то і застало. так же. Pan, wrócił, tata? Ojciec już nie mógł wrócić do Wilna, bo było im zabroniona i on, kiedy było w, e, w 56 roku transporty, on jeszcze swoje nie odbył 3 lat. Але дозволили там з Казахстана, в Шиским там, були організовані транспорти до Польщі. І он одразу транспортом виїхав до Польщі і вручив до Мільця, где там почав працювати в склепі, а потім був керівників всклепа був Желязу. Ну а я з 1957 року już, я, już в часі вакуцій, до довольця, їздили. Перше спкання було то є, не б'єда. Боча Пупачевіс. Але дошло до такого моменту, що зачині ще мішкати разом? Ні. Ойця там мішкання не було. Бо там зачав жити якось і кубєто. Ну, no, я там родинні справи. Ну, no, а я вчився. Мені треба було інститут і інститут закінчити, не було сенсу потом зачем где-то в Польсе, а то мелец, там інституту не было техничного, а где все там так же, я закончил. Ну и як каждый рог мы практически спотикалися, я потом своим синтем ездил. А з маму все у них так ні. Byli stracone. Ale te kontakty się urwały po tym, jak aresztowali ojca, bo przecież było wszystko w porządku zanim... A nie, pewnie, pewnie. To i u nas i Łączniczka do nas przychodziła. Wszystko, prawda, on tu na kiedyś był on, mówił, że jedna raz ona przychodziła. Ja nie wiem ile razy, nawet mamy zdjęcia. у мене там вільний їздень, де та лончничка, мамуся, тата і я. Стоїмо на, на катедральному пляцу Вільні, і те здєнці є. Та лончничка. Потім я те у лончнички був, а вона жила, жила в Олександр в Куявським. Я до неї за, за, заїжджав, заїжджу. От там. Bardzo panu dziękuję, panie Wiesławie. Bardzo fajna ta historia pana. No. Nie, ma, nie, ma, nie ma czego oczywiście zazdrościć, bo to jest straszne po części, bo jest pan następną następnym osobą i przykładem tego, że ta wojna porozbijała rodziny, które... rodziny porozbierała, i... tak. No, no ja mówię, te te tragedie były rodzinne także. І трудно життя, і, і, і єдних балися, і Німців, і того. Ну, якщо від панство тут не може так, але тут і так, так є описано. те вальки з Німцями, з тим, все то, то є описане. Якщо...